Привіт, Нік. Шеву, привіт! Привіт, діти! Я так поспішаю. Давай сьогодні швиденьку легенду розповімо. О, тоді я саме знаю легенду для такого випадку. Що, ця легенда така коротка? Ні, легенда про гайдамацькі звичаї. Дуже повчальна. Знаною торговою дорогою якось їхало два купці. Іван Непоспіх та Василь Гайда. Здається мені, Шево, що на мості вони обоє не проїдуть. Зупинилися купці перед мостом і сказав першим Василь Гайда. Чоловіче, я поспішаю так, що і слів бракне. Йди з дороги. Та їдьте, їдьте, чоловіче. Хоч знайте, що час треба поважати. Гайда так поспішав, що не помітив яму і колесо зламав. А що б це колесо? Не пощастило, чоловіче. А знаєте, що цей знак значить? Ця дорога веде до гайдамацького отамана, до якого на поклон годиться заїхати. Який отаман? Щойно колесо відремонтую, я в дорогу, я ж поспішаю. Гайдамаки були і воїнами, і розбійниками, тож жарти з ними небезпечні були. Та Гайда вирішив своєю дорогою вирушити. Але не знав Гайда, що гайдамаки всі його слова чули. Чоловіки роз'їхалися кожний своєю дорогою. Шево, а за ким нам? За Непоспіхом чи за Гайдою? Моторошно. Але ж хочеться подивитися, як гайдамаки жили. Ну, тоді вирішено. Незабаром до Непоспіха гайдамаки вийшли. Привітали один одного, запросили його до поселення та повели до отамана на поклін. Кажуть, гайдамаки багатіїв обкрадали і добрим людям гроші повертали, але і собі дещо залишали. Виказав купець Непоспіх свою пошану отаманові, вклонився низько і подарунок скромний подарував – золоту плювальницю. Отаман до столу запросив, гощав усім, що сам їв, і ні в чому купцеві не відмовив. Цілу ніч сиділи, новинами ділилися та байки розповідали. На ранок провели його до роздоріжжя і навіть кожух подарували. Шево, а що трапилося із купцем Гайдою? А ось і він. Недалеко ж він за ніч доїхав. Чоловіче, що ви тут робите? Чи ви не спішили? Так було. Їду я, а з кущів вистрибують гайдамаки, усі як на підбір, великі та дужі, рухаються як привиди. Віз зупинили і за мить коней розпрягли. Кажуть, що буду я доброчинністю займатися. Я їм ні, не буду, поспішаю я. Вони на те тільки усміхнулися у густі вуса, і не встиг я опам'ятатися, як на возі нічогісінько не зосталося. Навіть кожух мій теплий зник. Не сумуйте, чоловіче, зігрійтесь, а я вас до села підкину. Знатимете тепер ціну часу. Ну що, Нік, ти ще поспішаєш? Я, мабуть, трохи затримаюся, з тобою побалакаю. Добре, бувайте, діти, до наступної легенди.